Україна стала членом Ради керуючих МАГАТЕ – Міжнародного агентства з атомної енергії. І це після 12-річної перерви. Днями відповідне рішення підтримали 79 голосами на сесії Генеральної конференції МАГАТЕ. До складу Ради входять 35 країн, зокрема Канада, США, Франція, Німеччина. Основне завдання – спільними зусиллями забезпечити ядерну безпеку світу. Особливо актуально це зараз, коли Росія займається ядерним шантажем усього світу і захопила Запорізьку АЕС. І про членство в Раді МАГАТЕ ми поговоримо із нашим гостем Романом Ніцовичем, директором з досліджень аналітичного центру Dixie Group. Я вас вітаю, пане Романе, слава Україні! Героям слава! Отже, Україна знову член Ради керуючих МАГАТЕ. Що передувало такому рішенню, наскільки воно очікуване після 12-річної перерви? От що не давало нам стати членом Ради раніше? Ну, мабуть, не давала ініціативність, так, не було ініціативності. Останній раз це, ну, пропонувалася кандидатура в 2018 році, і тоді, на жаль, не вдалося зібрати достатньо підтримки для того, щоб Україна стала членом цього органу. Ну, і, мабуть, теж не зовсім правильна оцінка МАГАТЕ як організації і певні завищені очікування від ці організації. А які можливості нам відкрилися? Ну, по суті, МАГАТЕ – це така маленька модель ООН. Тобто є генеральна конференція, яка фактично відповідає аналог Генеральної асамблеї ООН. Є Рада керуючих – це прямий аналог Ради безпеки ООН. Фактично, Рада керуючих – це є МАГАТЕ між генеральними конференціями. Тобто це той орган, який приймає всі рішення вже на голосування конференції. Це і рішення щодо бюджету, і рішення щодо якихось конференцій, рішення щодо прийняття нових членів, і рішення щодо кадрових призначень. Пане Романе, переривається зв'язок. Я попрошу вас ще раз повторити те, що ви от останню фразу говорили, тому що не почули. Найважливіше – це функція проєкти, які проводять. Є проблеми у нас зі зв'язком, пане Романе. Щоб менше проєктів було. Ага. Так, я вас слухаю. Тепер чуєте? Переривається, не дуже гарна якість зв'язку, і наша розмова переривається. Я просто переживаю, що наші глядачі не все почують. Зрозуміло. Отже, головне ви сказали, це... Так, ми повернемося. Ми перенаберемо, зараз знову спробуємо зв'язатися і повернемося до розмови про членство в Раді МАГАТЕ. Повертаємося до обговорення членства України в Раді МАГАТЕ і наш гість Роман Ніцович, директор з дослідження аналітичного центру Dixie Group. Ще раз вітаю вас, пане Романе. Отже, які можливості нам відкриває це членство в Раді? Дивіться, Рада керуючих – це фактично аналог Ради безпеки ООН. І саме Рада керуючих виконує функції МАГАТЕ в період між генеральними конференціями. То вона розробляє всі рішення, які голосуються на генеральній конференції, і щодо кадрів, і щодо бюджету, і найголовніше – вона затверджує проекти, які виконує МАГАТЕ або виконуються під егідою МАГАТЕ. Наступне питання – це теж Рада керуючих має мандат ініціювати позбавлення конкретної країни члена МАГАТЕ прав і привілеїв. Я думаю, що тут у нас достатньо матеріалів в Україні для того, щоб проти Росії цей кейс побудувати і отримати позитивне рішення. Це, звичайно, не позбавлення членства, ми про це не говоримо. Так само, як не говоримо про позбавлення членства в ООН. Але те, що необхідно робити абсолютно, це зменшити роль і вагу Росії в цій міжнародній організації. Ну от в Раді Радбезі ООН ми не можемо їх позбавити, тому що вони постійні члени Радбезу.
немає механізму, в МАГАТЕ немає механізму так само, чи чому, чим немає голосів? Ну, механізм є, питання в тому, що це все-таки членська організація, 177 країн, якщо виключити Україну, очевидно, Росію і її сателітів, то все одно нам доведеться мати справу близько 170 держав. І, очевидно, якщо навіть нам довелося боротися за те, щоб потрапити в Раду керуючих, то за конкретне рішення так само потрібно боротися, будувати альянси, проводити дипломатичну роботу. Ви сказали право привілеїв, а розшифруйте, будь ласка, що це означає на практиці? Це можливість користуватися певними ресурсами МАГАТЕ, програмами МАГАТЕ, тими проєктами. І найголовніше – це, звичайно, доступ до всіх форумів, подій, заходів. А це про технології, це також про можливості. Недарма Росія використовує дуже максимально ресурси МАГАТЕ і свою присутність там не тільки в окремих проєктах, а й на рівні посадовців. Наприклад, Михайло Чудаков, керівник, росіянин, який очолює департамент ядерної енергії в секретаріаті МАГАТЕ, ну, завдяки ньому вони дізнаються про будь-які плани будь-якої країни розвивати ядерні технології. І, очевидно, цим користуються, вже пропонуючи безпосередньо якісь проекти, програми співпраці. От наш президент Володимир Зеленський заявив, що Україна робитиме усе, щоб гарантувати повне звільнення нашої Запорізької атомної станції від російських окупантів, які її захопили. А чи маємо ми механізми, щоб цього досягти? І чи отримали ми якісь нові механізми після того, як стали членами Ради в МАГАТЕ керуючих? Ну, на жаль, зараз жодна міжнародна організація не може примусити Росію покинути суверенну територію України і припинити воєнні дії. Тому в випадку МАГАТЕ я б теж не робив ставку на це, але знову ж таки, потрібно Росію ставити на місце на всіх міжнародних майданчиках. І МАГАТЕ – це прекрасний майданчик, щоб доводити, що Росія на Запорізькій АЕС порушила всі, абсолютно всі принципи ядерної безпеки, і має понести за це покарання. Якщо вона не відновить статус-кво, який був до війни, не передасть цю станцію Україні як легітимному оператору, значить вона має бути понижена в правах, позбавлена привілеїв. Про це мають казати постійно. Як гадаєте, в якому стані отримуємо нашу Запорізьку атомну станцію, якщо аналізувати все, що там відбувається? Ну, на жаль, зараз це фактично воєнна база. Тобто після звільнення, очевидно, необхідно буде провести процес розмінування, процес оцінки шкоди, яка нанесена перебування там російських військових, оцінити всі ті незаконні будівництва і інші модифікації, які були здійснені цим фейковим оператором, які вони створили для управління станцією. І тільки тоді приймати рішення, коли можна запускати станцію, чи буде це безпечно. І мені здається, що саме роль МАГАТЕ в тому, щоб слідкувати і фіксувати всі ці порушення. Звичайно, для цього ми маємо в МАГАТЕ разом з іншими країнами-членами добиватися повного і безперешкодного доступу тих інспекторів, які присутні на станції, до всіх об'єктів на станції. Бо зараз вони не мають такої можливості, і, очевидно, те, що вони документують, не є повною картиною. Тим не менш, МАГАТЕ – це єдина міжнародна організація, яка присутня на окупованих територіях, яка регулярно звітує про певний стан справ. Пане Романе, і на завершення нашої розмови, чи знає історія за такі злочини, захоплення атомних станцій, яке може бути покарання? Ну, поки що це певний унікальний прецедент, і в Україні є шанс фактично створити доктрину того, як захищати подібні об'єкти в умовах збройних конфліктів. І мені здається, що та експертиза, яку мають наші представники, може бути корисною для МАГАТЕ, щоб в подальшому подібних дій уникати, запобігати таким чином їм. А якщо вже відбувається порушення, то, очевидно, мати пропорційні засоби впливу на порушника, на агресора. Тому що якщо немає покарання, то тоді немає остраху робити цей злочин. Пане Романе, я вам дякую за роз'яснення, за інформацію і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Роман Ніцович, директор з дослідження аналітичного центру «Діксі Груп».